Прихильницю «Руского міра», продюсерку Яну Рудковською уже багато років годує її артист, співак Діма Білан, своїми нехитрими пісеньками. А підгодовує чоловік, фігурист Євгеній Плющенко. Декілька років тому вони ще й синочка Олександра поставили на ковзани. Менший Глущенко на прізвисько Гном Гномич тепер заробляє матусі на нові сукенки, гастролюючи світом і статковими льодовими шоу. Та відколи путінська Росія почала війну проти суверенної України, гастролі в сімейства активно скасовуються. Частину шоу благовірного Рудковської у Європі організатори перенесли на наступний рік. А частину й зовсім скасували. А далі – більше. У Японії цинічно прибрали з афіш не лише мого чоловіка, але й сина. Навіть дитину прибрали з усіх афіш. Путінофілка бідкається, бо за інформацією ЗМІ 2020-го на гастролях і рекламних контрактах Гном Гномич заробив 12 мільйонів рублів, а його татусь 2021-го – 2,5 мільйони доларів. Тепер через скасування світових гастрольних турів гаманець родини добряче схудне. Але то нічого, адже любов до Путіна і Росії збагачує краще за будь-яку валюту. Сашенька, а ти знаєш, де наша родина? Да, знаю, вот. Да, посмотри, яка вона велика, по сравнению з маленькою Австрією. Менше можливостей заробити за кордоном тепер у ще однієї руської міротворіці – співачки Поліни Гагаріної. У березні вона дерла горлянку на концерті в Лужниках, присвяченому окупації Криму. А вже у квітні влада Естонії заборонила цій жіночці в'їзд на територію країни до 2027 року. Тож концерт, який Гагаріна планувала дати в Таліні 23 вересня, накрився мідними ночвами. Відтак на Гагаріну тепер чекає тур «Батьківщиною». Ми даримо вам сертифікат для вас, ваших рідних і близьких, туристичну поїздку в Северну Осетію. Не зіграв запланований концерт у Таліні й російський поп-король Філіп Кіркоров. Йому, як і Гагаріні, заборонили в'їжджати на територію Естонії протягом наступних 5 років. А от Міністерство закордонних справ Латвії аналогічну заборону висунуло Філі на невизначений термін. Нагадаємо, що із січня 2021-го Кіркоров втратив можливість заробляти ще й на литовських слухачах. Якщо так піде далі, виступати російська еліта зможе хіба що в бункері в їхнього президента.